Окупанти завдали удару крилатою ракетою по місту. Вона влучила в житлові будинки. Наразі тривають аварійно-рятувальні роботи. 12 людей вже врятовано, з них шестеро дітей, яких рятувальники дістали з підвалів напівзруйнованих приватних будинків. Зазначається, що у завалах пошкоджених приватних житлових будинків, ймовірно, перебувають люди. Від ДСНС на місці працюють 95 людей.